Такими затишними мальовничими узвозами прорізана вся центральна частина Черкас, яка знаходиться на дніпрових пагорбах. Ними щодня спускаються і піднімаються десятки містян, але мало хто з них знає, що ходять вони колишніми оборонними ровами першого черкаського замчища. Воно, до речі, у добу середньовіччя знаходилось прямо тут, на цьому місці. Пагорб під замком у середні віки називався Дзелень-гора. Приблизно так виглядало саме замчище і територія навколо нього наприкінці 14 століття. Принаймні так свідчать рукописи, адже археологічні розкопки тут ніколи не проводились. Так, сантиметр за сантиметром поблизу продавньої Дзелень-гори археологи намагаються розчистити територію. Дослідити місце першого черкаського замчища стало можливим, коли один із місцевих забудовників вирішив в історичному центрі міста будувати багатоповерхівку. Без попередньої археологічної експертизи йому б це не дозволили. Науковці такі можливості тільки радіють, адже територія багата на знахідки. За кістка. Шматок кістки. Ну, тут це в господарських ямах, власне кажучи, це стародавній смітник, то там рештки кераміки, органічні якісь залишки. Ці всі знахідки свідчать, що територія Дзелень-гори постійно була заселена. І не тільки у часи середньовіччя. Тисячі років до того, як тут з'явився Черкаський замок, тут існувало поселення з рубанецької культури, це межа нашої ери. От і в одній із господарчих ям ось виявили фрагмент миски з рубанецької культури. От, і залізне трилопатеве вістря стріли. Та найголовнішу свою знахідку археологи вилучити з землі не можуть. Це залишки згорілої господарської споруди початку 17 століття. Глибоко вкопана з товстими стінами та облицюванням. Науковці припускають, що це замкова зброярня, де козаки тримали порох. Залишки величезної діжки у центрі будівлі свідчать саме про це. Ну, ось ви бачите залишки от дерев'яного облицювання стін. Тобто по периметру вся оця, весь котлован був облицьований дерев'яними дошками. Ну, це по типу сучасної вагонки. У тому, що віднайдена будівля належить саме до замкових споруд, у науковців жодних сумнівів. І вона дасть змогу вивчити середньовічну архітектуру Черкас вже не з літописів та згадок, а наочно. Навіть в такому пошкодженому вигляді ця споруда досить цікавий об'єкт для дослідження. Ми вважаємо, що згоріла вона, скоріше всього, в 1637 році. Це якраз рік, коли після поразки козацького повстання під проводом Павла Бута поляки спалили Черкаський замок і частину міста. І от, скоріше всього, це якраз і є от маркером цієї події. Тобто тепер ми навіть знаємо там планіграфію, де знаходилися споруди в межах оцього замку. Археологічна експедиція триває, науковці поспішають дослідити територію, адже час на роботи обмежений. Забудовник теж поспішає, але зводити багатоповерхівку. І всі цінні, ще не віднайдені експонати стародавніх Черкас можуть назавжди зникнути під бетоном. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.